будемо подивитися. Вони, якщо що, тільки не вбив перший. Я навіть думку не вдав, а у нього там Майдан дежурив, короче, ночі дежурив. Розумієте, подивившись на всі референдуми, які проводились в Криму, зараз відбуваються, на днях відбувся в Донецькому регіоні, на Луганщині, по приєднанню наших українських земель до Російської Федерації, ми вирішили провести такий собі референдум в Черкаській області на тему приєднання ісконно української землі Кубані до України, безпосередньо до Черкаської області. Ви теж підтримуєте приєднання Кубані до Черкаської області? Може, вже готово. Так, так як Росія приєднала. Шизо, диви, так от люди. Так. А коли буде підрахунок голосів? Підрахунок комісія сьогодні прийде вечором. Тільки ж відправка буде ракети «Земля-Земля» прямо в Кремль. І попередньо підраховано десь біля 140% голосів. Ні, вже 98 явка була, ну. Ні, голосів. 140%. А чого голосуєте за приєднання Кубані до Черкаської області? Тому що це була українська держава колись, 1918 рік, да, це були українські землі. Не тільки Кубань, там Ростов-на-Дону, це наші землі. Там. Бачите, це наші землі. Так, да, Крим не був наш, да, але його нам віддали, щоб ми його снабжали, розумієте? Бо вода, там тепло, це все світло, це все з України йде на Крим. Можете підпис поставити? Щоб було все чесно. А ви тільки за себе голосуєте, чи може за подругу? Можна за дружину проголосувати, вона ж українка, то ви можете проголосувати. Кожно є своє право вибору, я не маю права. Правильно. Все, будь ласка. О, у них теж тут.